В ефірі відкритого прес-центр. З вами Анна Гармончук. І зараз говоримо про таке. Запуск соціального проєкту «Моя земля. Маю право». Тож сьогодні в наших гостях Марина Герман, голова адвокатського об'єднання «Герман і партнери». Вітаємо вас. Вітаю. Також сьогодні в наших гостях Юлія Валуєва, кураторка соціального проєкту, і Ольга Філь, начальниця відділу розвитку підприємництва, комунального підприємства «Центр підтримки малого і середнього бізнесу» Дніпропетровської обласної ради та співзасновниця громадської організації «Дивна Україна». Вас також раді бачити. Ну що ж, на сьогодні дуже непросто бізнесу і, звісно ж, фермерам, аграріям і особливо, звісно, дрібним. Тому всі потребують проєктів, всі потребують підтримки, грантів. І дуже приємно, коли таку підтримку надають не просто якісь світові спонсори міжнародні організації, а і саме свої підприємства, український бізнес. Тож, пані Марино, почнемо з вас. Вам слово. Дякую. Всім доброго дня. Метою сьогоднішньої зустрічі була наша інформаційна діяльність стосовно того, що ми хочемо зосередитись на фермерських господарствах і пояснити і фермерським господарствам, і фермерам-одноосібникам інформацію про те, що вони не самі на сьогодні, і що держава активно підтримує і надає спеціальні необхідні гранти для розвитку їх бізнесу і для розвитку, в принципі, фермерства в Україні. З нашого досвіду хочу зазначити, що навіть маленькі фермерські господарства на сьогодні мають змогу отримати гранти. Гранти – це грошова допомога, в першу чергу підтримка для того, щоб бізнес міг розвиватися і для того, щоб маленькі фермерські господарства росли і давали більший прибуток, і давали, звичайно, більше і своїх і товарів, і послуг. Перше, хочу зазначити про те, що фермерські господарства мають права, а не лише обов'язки сплачувати податки і збори. Тому насамперед я як адвокат маю на меті розказати трошки інформації стосовно того, що маючи інформаційну підтримку, фермери, одноосібники, фермерські господарства мають можливість отримати ті чи інші гранти. На сьогодні в Україні діє великий перелік цих грантів. Це і державні від держави Україна, а також міжнародні. Стосовно того, що з початком війни цих грантів стає з кожним днем все більше. В залежності від потреб підприємців і фермерів, гранти розподіляються на декілька видів. По-перше, дуже багато грантів передбачено саме для фермерів Західної України, але і фермерів Дніпропетровської області це не обійшло. Саме головне, що хочу зазначити, що для отримання будь-якого гранту від держави чи міжнародного саме потрібно бути підприємцем. Тобто, якщо ви здійснюєте підприємницьку діяльність, являєтесь фермером, маєте бути зареєстровані у відповідному реєстрі, тобто це має бути фізична особа-підприємець або юридична особа. Якщо у вас є земельна ділянка, вона також має бути зареєстрована в Державному земельному кадастрі. Тобто, у нас має бути все офіційно. Держава передбачає те, що на офіційному рівні видаються державні гранти. І саме основне, що в зв'язку з тим, що грантів є багато, і кожен фермер, коли має на меті отримати той чи інший грант, він має на меті визначитися, який саме грант підходить до його критеріїв. Тому що є гранти на так називаємо, грант називається «Сади України», де видаються грошова підтримка на розвиток садів. Є гранти на будування теплиць, є гранти на ягідництво, на розвиток бджолярництва, розвиток скотарства і всіх інших сільськогосподарських видів діяльності. Тобто конкретний фермер має розуміти, в якому напрямку йому треба діяти, в якому напрямку в нього є досвід і практика, і саме туди скеровувати свої сили, а також необхідні документи.
Для того, щоб отримати той чи інший грант, фермерам вже давно було запропоновано, але я сподіваюся, що це відомо, але, мабуть, сьогодні прийшла з цією інформацією, бо не всі мають інформацію стосовно, де можна отримати грант, де можна про це почитати, де можна дізнатися якісь особливі умови. Ось хочу зазначити, що у нас є Мінагрополітики створило державний аграрний реєстр, який називається ДАР, скорочено. Якщо загуглити, то підкаже вам той сайт. І саме на цьому сайті всі фермери мають бути зареєстровані, і все відбувається в електронному режимі. Тобто, якщо ви хочете отримати грант, по-перше, ви маєте бути зареєстровані як або фізична особа-підприємець, або юридична особа. Ви маєте бути зареєстровані в цьому реєстрі аграріїв, і всі документи, які необхідні для отримання грантів, також подаються в електронному вигляді. Тому, якби була можливість мені сьогодні сказати, що для отримання того чи іншого гранту вам потрібно було надати такий перелік документів, там перше, друге, третє, то, на жаль, я цього зараз не можу зробити, тому що все дуже індивідуально. Кожне фермерське господарство чи фермер-одноосібник, в залежності від свого виду діяльності, подає заявку на цьому сайті, в цьому аграрному реєстрі, і у відповідь отримує вже список документів і інформації, яку він необхідно дати. А ми вже як юристи в свою чергу допомагаємо вірно приготувати ці документи і оформити так, щоб було отримано позитивний результат. Також хочу зазначити, що цьогоріч міжнародні гранти у нас почалися дуже активно, і вони передбачають більш прості умови для отримання допомоги. Тобто, якщо раніше, наприклад, минулого року для отримання гранту, наприклад, 2 мільйони гривень, були умови, що потрібно будувати, наприклад, ті же парники на 2 гектари земельної ділянки, виділяли 2 мільйони гривень, і для цього була обов'язкова умова, що треба було працевлаштувати 40 осіб. Тобто це для фермера-одноосібника то взагалі непідйомний тягар, і мало хто на такі умови взагалі йшов. Ну, не варто було, щоб отримати 2 мільйони гривень, виконувати всі ці умови. То цього року пільг стало більше, звернули увагу, що то умови, які неможливо виконати, і воно того не варте, і знизили вже умови, і, наприклад, для побудування тих же теплиць створили умови вже менші, вже вони вимагають будувати теплиці на площі 1 гектар, і людей працевлаштовувати лише там 14 осіб на сьогоднішній день. Якщо то фермерські господарства невеличкі, тобто вони зазвичай то сімейний бізнес, і так влаштовуючи на роботу всіх своїх родичів, то це вже більш, як то кажуть, спрощена процедура отримання того гранту. Хочу зазначити, що також видавалися гранти на отримання техніки для обробки земельних ділянок, були видавалися субсидії на оброблення сільськогосподарських угідь, і була спеціальна дотація на отримання корів. Тобто у нас скотарство і землеобробство, воно також вимагає державної підтримки, і держава, слава Богу, це надає. Далі, друга проблема, з якою стикаються у нас фермерські господарства, це вже стосується більш середніх і більш крупніших підприємств, це рейдерство. На жаль, є така проблема, що фермерські господарства сьогодні належить особі, яка вклала в це багато своїх зусиль, коштів, часу, досвіду, а завтра туди приходить новий власник і каже, що це все моє, і, будь ласка, звільніть територію. Так ось, з цим ми також дуже активно боремось. Вже певний час існує у нас в Україні так називаємо антирейдерська комісія, яка допомагає фермерам захищати свої права у боротьбі з рейдерством.
Ця процедура більш-менш нескладна, тобто якщо фермер має всі необхідні юридичні документи, які підтверджують право власності на земельні ділянки, на його приватну власність, на його там склади там, і все інше, що у нього є, то в принципі антирейдерська комісія розглядає скаргу з цими документами і виносить рішення про скасування тих чи інших реєстраційних дій. Бо в будь-якому випадку рейдерство – це, як то кажуть, незаконне втручання в реєстр речових прав. І коли комісія виносить таке рішення, то ці реєстри, які були незаконні внесені ці зміни, вони обновлюються і повертається старий власник. Але якщо людина сама не змогла подати належним чином скаргу чи не звернулася до відповідного юриста, який спеціалізується на таких справах, і на цьому етапі, ну, у нас як дуже часто буває, що спочатку я спробую сам, а може я може мене щось вийде, і таким чином ця стадія, яка вона простіша, він її, як то кажуть, пропустив, тому що не розрахував свої сили. І коли вже приходять до нас, як до юристів, вирішувати цю проблему, то ми стикаємося з тією проблемою, що антирейдерська комісія вже видала негативний висновок, і ми маємо йти за захистом порушених прав до суду. А в суді вже процедура складніша, і перелік документів більше, і часу то вимагає більше, і, звісно, то дорожче. Тому для того, щоб вчасно вирішувати проблему, як, ну, це як хвороба, вчасно треба звертатися до лікаря, коли хворієш, а коли існує якась юридична проблема, то треба звертатися до юриста, тому що є люди спеціально навчені, які вирішують ці проблеми. І якщо пустити все на призволяще, то і результат буде відповідний. Ну, в принципі, я коротенько, інформаційно дякую, що запросили, і я сподіваюся, моя інформація була корисною. Дуже корисно. Дякую вам. Власне, про тему рейдерства продовжить пані Ольга. Так? Ні, я не зовсім про тему рейдерства. Про проблеми, з якими стикаються. Да, так? Такі проблеми в громадах області є. Це ні для кого не таємниця. І самотужки, і фермери, і підприємці з цим борються. Але мені сьогодні хотілося б поговорити ще про такий дуже цікавий інструмент, який міг би бути... залучений як в громадах, да, використовується як соціальне підприємництво. Да. Сьогодні люди, ті ж самі фермери, формують дуже багато таких волонтерський рух дуже потужний. В громадах існують і кухонні батальйони, і швейні батальйони, і так далі. І от вчора буквально ми спілкувалися з головою Магдалинівської громади, наразі, наскільки я знаю, у них є там такі проблеми, про які розказувала пані Марина, і я думаю, їм буде це дуже цікаво. Але ми вчора з ним обговорювали питання, як допомогти фінансу, бо наші люди починають вигорати. Да? От, волонтерський рух дуже добрий, але у людей вже закінчуються ресурси. І якраз такий дієвий інструмент, як соціальне підприємництво, який поєднує і підприємницьку діяльність, бажання заробити гроші, і знімає соціальне навантаження на громаду. І, звичайно, це буде дуже корисно і не тільки в соціальному плані, а буде і корисно для того, щоб зменшити і навантаження на бюджет громади, оскільки в громадах сьогодні дуже велика кількість соціально незахищених верств на категорії населення, включаючи і внутрішньо переміщених осіб. І проблема з безробіттям. І багато проблем. Да? І якраз соціальне підприємництво може вирішити ці проблеми. І навіть воно може допомогти залучити іноземні інвестиції. І ми наразі від Центру підтримки малого середнього бізнесу, від нашої громадської організації готуємо дуже цікаву пропозицію для громад області, для того, щоб провести низку інформативних таких от зустрічей,
І наразі у нас відбувається така дуже цікава колаборація з адвокатською компанією «Герман і партнери». І ми могли б допомогти громадам в цій ситуації якось побороти оті проблеми і оті виклики, які перед ними наразі стоять. Дуже дякую вам за інформацію. Тепер треба детальніше розповісти, як саме долучитися так до проєкту, як подавати заявки, такі організаційні моменти. Пані Юлія, вам слово. Дякую. Так, як зазначили пані Марина і пані Олю щодо цього проєкту, це дуже такі нагальні і суттєві рушійні сили, які будуть озвучені на цих виїзних таких сесіях. Вони несуть з собою консультативну інформаційний характер, де люди можуть отримати певну консультацію з таких ось гострих проблем, які є сьогодні, як рейдерство та додаткова фінансова допомога. Бо, як зазначила пані Олю, вигорання є у всіх. Зараз вже який день йде війни, яка в кожній громаді біль відчувається, в кожній людині це відгукується. І тому в нас виник такий колабораційний проєкт, який на меті має підняти бойовий дух в плані зростання як економіки в цілому, так і у кожному підприємці окремо. Що ж, щодо таких організаційних моментів, як можна потрапити до цього проєкту і долучитися? На сайті адвокатського бюро «Герман і партнери» є сторінка щодо деталей стосовно цього проєкту, де зазначені і спікери, які теми будуть розкриті, якщо хтось щось десь не до кінця зрозумів. Є завжди контакти, за якими можна звернутися і дізнатися більш детальну інформацію. І там же на цій сторінці можна заповнити форму, зазначити свої контактні дані, зацікавлені особи, які хочуть, щоб в їх громадах відбулася ця зустріч. Або конкретний підприємець, якщо побачив цю інформацію, почув, може подати свій запит, або звернутися до своєї територіальної громади, сільської ради або районного центру, який подбає про це. Звернеться до нас, ми, звісно, зі свого боку на волонтерських засадах надамо таку зустріч. Ми приїдемо до територіальної громади. І для зацікавлених підприємців-одноосібників або фермерських таких господарств проведемо цю зустріч. Бо такі засади, як під час організації цього проєкту, пані Марина зазначала, що дійсно у великих корпорацій, агрохолдингів, є свої юридичні відділки, які відповідають, вони за цей момент, вони захищають бізнес власників. А фермерські господарства невеличкі, тим паче фермери одноосібники, підприємці, так, вони не мають цього. І тому, окрім браку фінансів, яке в них дуже гостро стоїть, є більше навіть не є, а відсутня така юридична грамотність, якої бракує взагалі в такому масштабі, хоча б мінімальному сенсі. Тому цей проєкт якраз і донесе, на яких засадах законних вони можуть відстоювати свої права. Фермери будуть мати можливість задати свої питання і, як пані Марина зазначила, що грантова можливість, вона є, вона зростає, кожного дня є більш розширені можливості у подачі заявок на якісь конкретні види діяльності. Можливо, фермерські господарства є тільки починають свою діяльність і не знають, мають землю, да, і не знають, що з нею робити, як вийти з конкретного положення. Цей проєкт надасть такий
рух і направить в те русло, яке буде більш прибутковим. Гранти є на сьогодні одні, там до кінця там цього місяця. Є гранти, які будуть ще, які термін більший. Ми це моніторимо, і будуть надані перелік документів, які треба надати. Вони загальні, як і зазначила пані Марина, що є для кожного бізнесу є конкретна проблема, да? І є конкретні різні моменти, на які треба спиратися. Але основні моменти, які будують як фундамент, да, у зверненні, це або скарга щодо, да, вияснення, прояснення моменту щодо власності земельної ділянки, або ж якщо щодо отримання додаткових фінансових коштів. Соціальне підприємство, дійсно, я погоджуюсь з пані Олею, це дійсно рушійна сила зараз, яка надає такий рух в бік зростання. І в період такий важкий для нашої країни ми рухаємося, завмираємо, далі рухаємося. І цей рух якраз і веде паралельно такий бій на економічному фронті до сталого розвитку. Такі хиткі моменти, але все ж таки це є таким трампліном для зростання для будь-якого підприємства або особи, яка має на меті зростати разом зі своєю країною і вкладатися в такий проєкт власний. Дякую вам. І от щодо дачі, є розуміння. Дати проєкту. Ми починаємо вже зараз. І конкретних дат, коли ми вирушаємо з цією, так, консультативною сесією, немає. Ми чекаємо, програма вже готова, ми вже до однієї громади будемо вирушати. І так, як такі у нас є моменти зі світлом, так, з безпекою, звісно, пов'язані, ми будемо вести комунікацію з громадою, яка звертається до нас і запрошує для проведення цієї сесії. Ми обираємо влучну дату, щоб їм було зручно, земельним підприємствам, фермерам, так, щоб всі дійшли згоди і узгоджуємо з ними певну дату, коли можна зустрітися, коли вони готові прийняти. Бо тут багато фактів є, які впливають на це. Треба зібрати зацікавлених підприємців або фермерські господарства, щоб отримати цю інформацію в певну дату. Але цей проєкт не має кінцевої дати, тому що гранти, якщо стосовно програми грантової, вони постійно оновлюються. Одні мають закінчуватись термін, інші починаються. Фінансові вливання до фінансового розвитку, да, певних галузей починають збільшуватися. Тому маємо можливість отримувати цю інформацію і, звісно, консультувати в такому плані. Клас. Дуже круто, що взагалі в нас є такі ініціативи. У вас обов'язково все вийде. Дякую. І сподіваємося, що справді проєкт можна буде продовжувати не просто до перемоги нашої, а й, власне, після, в період відбудови. Це нам дуже потрібно. Дякую вам. Дякую. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Юлією Валуєвою, координаторкою соціального проєкту. Також сьогодні в наших гостях була Марина Герман, голова адвокатського бюро «Герман і партнери», та Ольга Філь, начальниця відділу розвитку підприємництва комунального підприємства «Центр підтримки малого і середнього бізнесу» Дніпропетровської обласної ради та співзасновниця громадської організації «Дивна Україна». Говорили про запуск соціального проєкту «Моя земля – маю право» на Дніпропетровщині. З вами була Анна Грабанчук. Дякую вам за увагу. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».